Так, і до нашої студії сьогодні завітали Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків, та Кирило Рижиков, член Миколаївського обласного товариства поляків. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії і, звісно, вітаю вас сьогодні з таким святом. Так, День Незалежності – це завжди якось чуттєво, тому що це наша країна, так, і ваша, і ви відзначаєте. Отже, я знаю, що миколаївські поляки будуть якось феєрично відзначати в цьому році, отже, розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, я хочу привітати усіх громадян Польщі з цим великим святом, а також усіх поляків, ту нашу полонію, яка мешкає ту у Миколаївській області, і членів, які у нас є, а також усіх, хто долучається до цього свята, тому що День Незалежності для кожної країни – це велике свято. Як я кажу, це День Незалежності – це як день народження у людини, а День Конституції – це як іменини. Минулого року Польща відзначала 100 років від дня від незалежності, тому що з історії відомо, що дуже багато років вона була під заборами, так званими, тобто її розбирали, і останні 123 роки, з 1795 року по 1918 рік, її взагалі не було на карті. Ну і кожного разу вона зникала як держава під військовими нападами зі сторони Росії, Німеччини і Австрії. І в 1918 році, коли Росія була зайнята своєю революцією, Німеччина, то вдалося Польщі вибороти незалежність, і до цього часу вона існує як таке государство, держава, яка процвітає. Ми, як Україна, теж маємо дуже багато спільного і в тому, і за боротьбу за незалежність. Україна теж дуже, і були великі втрати, і довгі роки, але нарешті Україна незалежна, хоча менше років, і ми маємо, як українці, хоча ж і поляки, а українці теж далі боротися за процвітання нашої держави. Ну і я ще раз хочу всіх привітати, побажати всього найкращого. В цьому році Польща відзначає 101 рік незалежності. Минулого року було 100 років, це було дуже велике свято по всьому світу. Були різні заходи, і як культурні, так і політичні. Ну, Миколаївське обласне товариство поляків, скільки воно тут існує, з 1997 року завжди відзначало цей день, тому що наші корені там, у поляків, у Польщі, тому ця держава Польща, як і Україна, Україна – це вже держава, де народилися, а Польща – це держава, звідки наші корені, то ми відзначаємо це свято. І цього року, як і завжди, по-різному було відзначали, цього року традиційно це концерт польською мовою, пісні, вірші, а також трохи таких коротеньких знань з історії Польщі, боротьби за незалежність. І проводитися буде у будинку вчителя, де найчастіше ми такі заходи проводимо. В цьому беруть участь у підготовці концерту члени нашого товариства, молодь, діти, дорослі теж залюбки співають або вчать щось, якісь вірші, щоб і себе показати, і донести до усіх мешканців, хто прийде на цей концерт, якісь знання, якусь таку нотку толерантності, тому що показати, що хоч ми тут українці, але ми шануємо і інші мови, держави, культури, і щоб тут було мир і злагода у тій країні. Так що усіх запрошуємо на це свято, тому що вхід вільний і завжди там цікаво, і можна щось дізнатися. Так, тож дійсно готуються, масштабно буде. Я думаю, буде цікаво миколаївцям також дізнатись традиції і якусь історію іншого народу. Тому долучайтеся, у котрій буде, тому що знаємо де, у котрій і коли. О 3-й годині в будинку вчителя. Це між на проспекті Центральному, між 6-ю і 3-ю. Так що на першому поверсі запрошуємо. Так, тож долучайтеся. І я знаю, що Кирило у нас також готується, так, до цього свята. Отже, розкажи, як готуєшся і що будеш презентувати також на день? Презентувати буду на день, співати пісню воєнку і також
различні пісні польського народу. І також у це свято хочу приготувати такий подарунок якийсь польський. Угу. Який саме? Чи є якісь думки? Заспівати пісню «Воєнко-воєнко». Угу. Тому сьогодні у нас презентація в ефірі, так? Цієї пісні. Так, можна ще додати до пісень концерту до Дня Незалежності. Це вірші і пісні періоду відродження незалежності, боротьби за незалежність. І вона починається, ті пісні, які заспіває Кирило і інші, вони йдуть з уланів ще з тих часів і з Першої світової війни. Це воєнка, це пісня 914 року і далі Другої світової війни, тобто усього цього періоду. І є пісні або такі сумні, як воєнка, яка розповідає про долю солдат тяжку, що можуть загинути на полі бою, а є також веселі, жартівливі пісні. Так що ми увесь цей репертуар, різні періоди. І на війні то теж усяке буває, не тільки сумні, але якісь там люди живуть, молоді люди теж закохуються, так що життя продовжується. Угу. Так, Кирило, презентуєш? Презентую. Давай. Воєнко, воєнко, цуже ж ти за пані, же за тобою йду, же за тобою йду, хлопці мальовані. Же за тобою йду, же за тобою йду, хлопці мальовані. Угу. Слухайте, така. Я, звісно, не дуже знаюся, я пам'ятаю наші уроки з польської мови в ефірі, так, але більш-менш я зрозуміла сенс. Дякую тобі, Кирило, тому що, я думаю, це дуже так яскраво і зачепить, тому, я думаю, приходьте, я так розумію, сьогодні, так, буде? Ні. Субота. У суботу, так, щоб всі були вільні, о 3-й годині приходять до будинку вчителя, там на першому поверсі буде концерт, буде цікаво долучатися, дізнавайтеся історію іншого народу, які живуть поруч із нами, тому долучайтеся, це дуже буде цікаво. Дякую вам. Чекаємо, можливо, також завітаю. Хотілося б дізнатися більше, послухати. Окрім того, що варто знати свою історію власну, також познайомитися з іншою. Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків, та Кирило Рижиков, член Миколаївського обласного товариства поляків, сьогодні були у нас в гостях. Запрошували всіх, вітали, тож долучайтеся. Я вас ще раз вітаю із Днем Незалежності Польщі. Вітаю з цим святом!